Я вітаю вас сьогодні. Розкажіть настрій, який ви принесли сьогодні сюди. Гарний настрій. Наша команда перемогла сьогодні. Дуже була цікава гра. Завжди отримуєш задоволення, коли граєш з гарною командою. Гріфін – команда, яка грає дуже давно. Гарні гравці у них, але нам сьогодні трішки більше повезло. Ми продемонстрували трішки кращу гру і виграли цю гру з рахунком 4-0. Звісно, тепер поділіться своєю маленькою трагедією, перемогою. Чому вам 2 місяці не вдавалося забивати голи? Ну, не знаю, так як вже виходило, що не як не міг забити гол за цю команду. Але сьогодні нарешті вже забив перший гол і не останній, я сподіваюся. Вже піде. Будемо забивати, старатись в кожній грі. Ми також сподіваємось. Не віддавайте нікому кросівки. Дякую.